Третя доза вакцини AstraZeneca викликає сильну імунну відповідь. Такий висновок зробили фармацевти англо-шведської компанії та вчені Оксфордського університету. Другу та третю дози вакцини називають бустерними. Вони підсилюють імунну відповідь, що формується після першого щеплення. У дослідженні брали участь 90 людей. Сильних побічних ефектів при введенні третьої дози вакцини у них не зафіксували. Були деякі побоювання, що ми не зможемо використовувати цю вакцину для ревакцинації, але дослідження свідчать про протилежне. Фахівці також з'ясували, що ефективність другої дози збільшується, якщо її вводити не через 4, а через 12 тижнів після першої. Крім того, результати дослідження показали, що 2 дози вакцини AstraZeneca надійно захищають від важкого перебігу хвороби в разі зараження британським та індійським штамами коронавірусу. В дослідженні брали участь 30 людей. Тим часом вчені поки не бачать необхідності у ревакцинації. Введення 2 доз вакцин ефективно допомагає розвантажити лікарні, але є ще багато країн, де люди не отримали навіть однієї дози, тому вакцини потрібно в першу чергу відправляти туди. Дослідники не виключають, що ситуація може змінитися в гірший бік, як це було восени та взимку. В такому разі ревакцинація може знадобитися. Також у третій вакцині можуть відчути необхідність певні групи людей. Можливо, у літніх людей або у людей з ослабленим імунітетом знизиться кількість антитіл. Тоді таким людям потрібно підсилити імунну відповідь. Вчені також запустили випробування вакцини проти південноафриканського штаму коронавірусу. Він непокоїть фахівців тим, що імунна система людей, які перехворіли, та більшості щеплених людей не розпізнає цей варіант, і вони знову інфікуються.